Четвер, 26 вересня, в ефірі новини на 11-му. У студії Катерина Нічок. Вітаю! Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Терор мирного населення продовжується. Вночі росіяни вкотре обстріляли Нікопольщину. Під прицілом Марганецька громада. Туди ворог направив дрони та важку артилерію, крив градами. Загиблих та постраждалих немає. Наслідки обстрілів уточнюються. Протягом ночі росіяни знову обстрілювали регіони України. В результаті протиповітряного бою збито 4 керовані авіаційні ракети та 66 ударних БПЛА. 8 ворожих безпілотників втрачено локаційно. По Запоріжжю та району окупанти завдали зо 5 ударів авіабомбами. 8 людей зазнали поранень, серед них одна дитина. 2 постраждалих шпиталізували. Чоловік у тяжкому стані, жінка в стані середньої тяжкості. На столицю летіли понад 1,5 десятка ворожих безпілотників. Уламки, зокрема, впали на дитсадок. Пошкоджені припарковані автівки, сталася розгерметизація газової труби на першому поверсі житлової 5-поверхівки. Попередньо обійшлося без постраждалих. Вночі на Одещині працювала ППО по ворожим БПЛА та ракетам. Більшість цілей була знищена. Утім, через ракетний обстріл в Одеському районі загинула 62-річна жінка. Горять хати, а їхніх мешканців вбивають ворожі снаряди. У прифронтовій Лиманщині і досі живуть люди, які до останнього не наважувалися покинути рідні домівки. Втім, зараз, коли обстріли почастішали і стали більш щільними, мешканці звертаються по допомогу виїхати. Евакуюють їх екіпажі білих янголів. Як це відбувається, дивіться далі. Евакуаційна група «Білих янголів» прямує до чергового населеного пункту. Це прифронтове село Торське Донецької області. Так тут сьогодні виглядає Торське. Про евакуацію звернулась місцева жителька. Вона та її син неодноразово потрапляли під ворожі обстріли, а по сусідству горіли будинки. Останнім часом атаки почастішали. Жити тут далі людям немає сил, бояться прямого влучання в будинок. Летить огонь і в хати, і куди угодно. Летить, горить, горять хати, городи. Людей вбиває, голови дриває. Жінку та її сина поліціянти евакуювали на броньованому автомобілі до більш безпечного місця. Звідти вони поїдуть вже в інший регіон країни. Далі за маршрутом у «Білих янголів» сусідське село Зарічне. Порятунку потребує подружжя, будинок яких був зруйнований російським ударом. Телефони, документи, все прямо. Евакуювати ще одну літню жінку попросили її сусіди. Старенька захворіла і потребує медичної допомоги. А на вулицю вийти зможете? Випасти можна. Ми вас на носілочках донесемо там далі до машини. Самостійно рухатись жінка не може. По приїзду евакуаційної групи в безпорадному стані лежала на підлозі. Обережно на ношах її винесли з будинку та доправили в лікарню. Екіпажі «Білі янголи» продовжують проводити з населенням Донеччини профілактичні бесіди та нагадувати, що евакуація рятує життя. Тим більше, коли фронт знаходиться всього в декількох кілометрах від помешкання. Олена Петроченкова, Олександр Коваленко. Новини 11 каналу. Їх досі розшукує поліція. Шокуюча стрілянина у Кривому Розі. Невідомі влаштували справжнє сафарі на своїх жертв. Переслідували їх на одній зі своїх автівок та відкривали вогонь по машині опонентів. Поранені 2 чоловіків – це водій та пасажир. Їх ушпиталили. Авто, з якого відкрили вогонь, вже розшукали, а от самих нападників ще не знайшли. Їх підозрюють у замаху на умисне вбивство. Продовжують палити машини. 2 автівки військових горіли цієї ночі. Одна на проспекті Богдана Хмельницького, інша на проспекті Поля. Інцидент зафільмувала камера спостереження. На відео чітко видно, молодик підходить до авто, обливає його легкозаймистою речовиною та підпалює. Потім фільмує скоєне та йде геть. Пожежу намагалися загасити сусіди, викликали рятувальників і поліцію. Підозрюваного правоохоронці знайшли за декілька годин. Він вже зізнався у скоєному злочині. Наставники для дітей та помічники для вчителів. У 30 школах Дніпра з початку навчального року стали до служби інспектори освітньої безпеки. Що входить у їхні обов'язки та як до офіцерів ставляться школярі, розкаже Олександр Максименко. Доброго дня всім. Доброго дня. Сьогодні в нас тема «Безпечний інтернет». Всі ж розуміють, що це таке. Так починає свій інтерактивний урок для 5 класу інспекторка освітньої безпеки Олена. Каже, діти завжди зацікавлені, ставлять питання та самі запрошують розповісти більше. Було таке, що я могла в один клас зайти двічі, тому що не встигла все дітям розповісти, а дітям цікаво, і вони просять, щоб я ще заходила до них. А ще нерідко приходять до Олени, аби просто поговорити. Вона розповідає про правила поведінки, щоб у усіх було все добре. Не потрібно штовхатися, не бігти, ще не битися, розмовляти з повагою. Без поліції в школі був би балаган. Хоч проєкт і стартував нещодавно, він вже отримав позитивні відгуки. Це відповідальна людина, яка пройшла навчання і дуже добре розуміється в різних ситуаціях. Як і інші офіцери освітньої безпеки, Олена прийшла працювати з початком цього навчального року. Робочий день починає з обходу подвір'я та території гімназії. На перервах, уроках та в укритті слідкує за безпекою. Я побачила дійсно у нашому офіцерів поліції великого захисника і помічника. Вона ходить по коридорах, на перервах, вона заходить на виховні години і йде спілкування із дітьми. Загалом інспектори мають проводити для дітей уроки безпеки, слідкувати за порядком в школах та бути свого роду наставниками. Повністю весь аспект дотримання законності в навчальному закладі, допомогти, підтримати дитину, бути їй помічником і прикладом, звичайно. Наразі в місті працює 30 інспекторів освітньої безпеки. А до кінця навчального року у школах Дніпра має з'явитися 140 таких працівників. Олександра Максименко, Євген Дрозд. Новини 11 каналу. Робота для переселенок. 18 бізнесів Дніпра пропонували вакансії жінкам з прифронтових та тимчасово окупованих територій. Все в рамках проєкту «Віакт-2», завдяки якому роботу знайшли вже майже 2500 жінок. Організатори наголошують, проєкт важливий для тих, хто починає життя із нуля на новому місці. Які є вакансії та як влаштуватися на роботу, дізнавалася Анастасія Шуляк. Як ми звернулися до «Віакту» і що нам робити? Пильно слухає лекторів жіночого форуму переселенка з Макіївки Юлія. Там працювала кухарем-кондитером, нині ж змушена шукати роботу в Дніпрі. Хочу саме таку роботу, як в мене була вдома. Завдяки діалоговій платформі знайти роботу для переселенок стало набагато легше. Юлії підібрали багато цікавих вакансій. Жінка каже, обрала найпривабливішу та вже обговорила умови роботи з керівництвом. Предложили мені в магазині. Тут запропонували мені в магазин піцерії теж пекти. Мені сподобалося. І Світлана, начальниця, мені сказала, якщо що, приходь, ми тебе оформимо. Начальниця мені пропонувала, якщо що, можеш приходити, ми тебе оформимо. На форумі не лише ті, хто в пошуку роботи, а й працедавці. Пропонують жінкам безліч вакансій від технічних до творчих спеціальностей. Олена, менеджерка одного з дніпровських репетиторських центрів, каже, взяли до себе на роботу близько 50 переселенців з різних куточків країни. Досить така велика, стабільна компанія. Найчастіше в нас актуальніші вакансії – це вчителі, адміністратори, менеджери по роботі з клієнтами, бухгалтери, маркетологи. Ми шукаємо активних жінок. Якщо вакансія там адміністратор, менеджер по роботі з клієнтами, ми всьому навчаємо. Працедавці готові допомагати жінкам навіть з житлом. Ми як компанія готові допомогти надати житло, тобто це не єдиний випадок, коли ми беремо з області людину і заселяємо її у себе в Дніпрі і даємо роботу. Цього разу до заходу долучилися 18 бізнесів та 120 жінок, що шукають роботу. Тільки за рік існування проєкту «Віакт-2» працевлаштували понад 2300 жінок. Цей форум – це можливість поговорити про потреби дівчат і це можливість зробити меч між працедавцями і дівчатами. Ця допомога є безоплатною для дівчат, конфіденціальною, і вони в будь-який час можуть звернутися до кар'єрних радниць за порадою, консультацією. Цей захід в рамках проєкту «Віакт-2» планували як фінальний, проте через великий попит вирішили продовжувати роботу, аби допомагати жінкам знайти себе на новому місці. Анастасія Шуляк, Євген Дрозд. Новини 11 каналу. Наразі це вся інформація від команди 11 каналу. Підписуйтеся на наш YouTube, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі.